Захід-Схід. В Івано-Франківську відкрили виставку місцевого художника та ветерана російсько-української війни Андрія Єфіменка. Роботи чоловік присвятив побратимам з Франківської тероборони, з якими пліч-опліч боронив кордони держави з часу повномасштабного вторгнення. Вночі, коли стоїш там на Чатах, величезне зоряне небо. І там дивишся, де стерлінки летять, там по кілька штук їх видно було. Десь, ну нам вже тоді розказували про дрони, можна там дрона побачити. Але в основному було небо, зірки. Ну і так, 2 години вночі ходиш, дивишся на зірки. Там і метеорити пролітали, дуже цікаво було. Ця картина з періоду, коли пан Андрій разом із побратимами перебували на Дніпропетровщині. На ній художник зобразив себе. Там був величезний фермерський тік, чи я не знаю, як то назвати, велика асфальтована така площадка, під навісами в нас стояла техніка. Це фермерське було, ну колишній там радгосп чи що. Це Самілівка, Дніпропетровська область. Усі ці роботи, а їх на виставці близько 20, Андрій Єфіменко виконував у перервах між нарядами. Художник переносив на папір побут та різні моменти зі служби наших захисників. З того, що я бачив, з того, що ніби особисто щось пережив, але не всі. Я почав там, я почав на Запоріжжі, в районі Гуляйполя, і був, я хотів якось раціонально час потратити. І почав, захопився. Син мені вислав картон кольоровий, бо так, в такому форматі можна було. Я ці роботи зберігав на швидкий, товариш мій в машині возив. Окремі роботи вже були представлені в бастіоні. Зараз же побачити їх мають можливість відвідувачі Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. В іншій ж залі триває виставка, присвячена героям Небесної Сотні. Ми сьогодні поєднали 2 виставки, які розповідають нам про московсько-українську війну і, звичайно ж, про події Революції Гідності і про участь безпосередньо учасників цієї революції. Також ми в вітринах розмістили експонати, які пов'язані з Революцією Гідності, тобто речі, листівки, звернення, прапорці, бандани, які використовували учасники революції. У нас з музеєм є своєрідна дружба. Колись я мав роботи, присвячені Майдану, вони висіли в нас на Коновальця. Потім там якась така ситуація, що там своя експозиція, там їм не дуже знаходилось місце. Дуже пару робіт під верхом повісили, я був незадоволений. Я запропонував цьому музею подарувати. Музей згодився, вони були раді. Побачити виставку «Захід-Схід» можна буде впродовж місяця. А вже пізніше розширену експозицію художник повезе на Львівщину.